Незважаючи на заяви польського міністерства оборони, Україна не уклала контракт на виробництво штурмових гвинтівок польського виробництва МСБС Град. Цю інформацію надає польське видання ОУН. У березні минулого року тодішній міністр оборони Польщі Маріуш Блащак в інтерв'ю повідомив про замовлення Україною гвинтівок МСБС Град. Проте він не розкрив обсягів замовлення від української сторони або вартості контракту. Ситуація отримала несподіване продовження, коли 15 січня 2024 року журналісти видання ОУН написали листа до Міністерства національної оборони Польщі, де попросили роз'яснень щодо заявленого у березні контракту, обсягу замовлень гвинтівок та їх вартості. У відповіді на лист, представник Міністерства оборони під час телефонної розмови направив журналістів з цим питанням до компанії Польська Грапа Збираджанова» – польський аналог Укроборонпрому. 18 січня менеджер відділу комунікацій ПЖЗ Яцек Матушак повідомив, що ані фабрика брони як виробник, ані полська грапа збиранео не укладали угоди з українською стороною щодо продажу гвинтівок МСБС Град. Однак я підтверджую, що Збройні сили України використовують 10 тисяч карабінів МСБС ГРАД у версіях А1 і А2, наданих Польщею в рамках допомоги, яка постійно надається з початку війни в лютому 2022 року, написав представник ПЖЗ.